Добрий день. У мене не працює камера. Ухожу красиво. Хотіла тихенько вода, що для нас і біда, не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться. Комунікація – це процес як… Анімос хвіда свідос. Так что такое, что ты не идешь, я не могу понять. Поворачивайся. Суперечься! Дубль 2, сцена 2. Ну, сцена 3. Дубль 1, сцена 4. Дубль 1, сцена 6. Сцена 1, дубль 5. Сцена 1, дубль 6. Доброго дня. У мене не працює камера. I need some sleep. Time to go to the